Віталію. Знаєте, ну скільки разів, от коли ми говоримо про бюджет, я чогось згадую пана Бендукідзе, який говорив так, як говорять німці, та що для того, щоб ну якось щось відбувалося інакше, то треба якось жити по средствах. Тобто, коли ми говоримо про те, що там збільшим, там збільшим, там збільшим, тобто на витрати ми будемо витрачати стільки, скільки витрачали, а можливо, дещо і більше. Звідки ми будемо брати оце все, що ми будемо витрачати? Воно відповідає дійсності. Маєте на увазі, звідки будемо брати доходи? Бюджет? Ну, звісно, так. Є доходна частина, є витратна частина. От витратами в нас все в порядку. І медикам дамо, і всім дамо, і тому дамо, і тому, як то в дитячій касті. Так? Але по факту, звідки брати будемо? Ну, в цьому році вперше бюджет сформовано, проект бюджету сформовано на основі трьохрічної бюджетної декларації, що є, в принципі, таким давно вже трендом в розвинутих країнах, коли це передбачає певну прогнозованість і стабільність бюджетного процесу. Це у нас вперше бюджет 2022 року сформований на основі трьохрічної бюджетної декларації. Це перше. Друге. Дійсно, пан Шмигаль правий в тому плані, що бюджет в цьому році досяг в абсолютних показниках валовий внутрішній продукт, верніше, найвищої за всю історію України позначки, там майже в 200 мільярдів доларів США. От, третє. Можна тут зразу уточнення зроблю? За рахунок чого? Ну, бо люди в нас не економісти, які нас дивляться, от, щоб зрозуміти. За рахунок чого ми так зросли шалено? Ні, ну ми зростаємо за рахунок якби двох речей. Є поняття зростання ВВП, яке було складено в проєкті бюджету на рівні 3,8% річних. І 4%, нагадаю, в цьому році теж закладено такий приріст валового внутрішнього продукту. І також все-таки є інфляційний чинник, який збільшує, хочемо цього чи не хочемо, абсолютні показники державного бюджету. Тобто це України. Не за рахунок того, що у нас промисловість почала розвиватися, в нас відкриваються великі підприємства, в нас є інвестиційні ну, перспективи, які тут вже ну, на черзі, та стоять в черзі. Ну, тобто, зрозуміти по факту, та, ми розуміємо, що от інфляція, а по факту, що в нас такого відбулося в економіці? Ну, по факту, у нас економіка відновлюється поступово після чого? Того шоку, який ми отримали внаслідок пандемії COVID-19. Тобто, у нас є певна там база порівняння з 20-м роком, коли економіка впала там близько там, 4-5%, і зараз у нас передбачається зростання на рівні 4%, передбачено зростання на 2022 рік теж на рівні 3,8%. Але ви праві в тому плані, що ну, поки що у нас інвестиційний клімат ну, вимагає бути кращим, тому що ми знаємо багато якби, кейсів про те, що ну, навіть держава не завжди виконує свої зобов'язання, наприклад, зокрема, по перед виробниками відновлюваної енергетики. От, і звісно, що ці кейси, вони ну, не дуже позитивно впливають на інвест-клімат. Ну, хоча можемо просто подивитися, скільки людей чи інвесторів скористалося законом про інвест-няні. Ну, я поки що не знаю ні одного. Тому, напевно, інвест-клімат ну, вимагає покращення в Україні. Угу. Стосовно того, де ми будемо брати гроші на ці видатки, які закладаються в бюджеті, ну, кошти, в принципі, є, тому що у нас навіть скорочується дефіцит бюджету. Дефіцит бюджету у нас ну, на поточний рік прогнозувався на рівні там, 5%, а на 2022 рік... Підвищення оподаткування бізнесу, який піде в тінь. От одна з цитат, яку я зараз ну, давала. Пан цей з Київської обласної ради, він не до кінця сформулював свою точку зору. В тому плані, що цей закон А ще поки що не проголосований в другому читанні, Б... Він несе там як позитивні, там, в принципі, і негативні моменти. Тобто не можна його однозначно розглядати, що він є негативним. Які він позитивні моменти несе? Позитивні моменти в плані збільшення чи певної правильної градації податків на залізну руду. Не знаємо, хто у нас основний якби, олігарх в Україні. І звісно, що починаючи... Хто? Ну, можна подивитись Forbes, Рінат Леонидович Ахметов. Тому очевидно, що цей законопроект, можливо, навіть там претерпить певні зміни перед другим читанням, що вже, в принципі, там, наскільки мені відомо, відбувається, так? І друге питання, що там позитивно згладено якби, збільшення податків на екологічні викиди в атмосферу. Окрім того, там є негативні моменти, на мій погляд, це в першому варіанті цього законопроекту передбачалось ввести акциз, поновити акциз на виробників відновлюваної енергетики на рівні 3,5%. Але, здається, перед другим читанням цей момент зняли.
І ну, хочу вашим глядачам таку річ повідомити, що бюджет на 2022 рік сформований поки що без цього законопроекту, без надходжень від цього майбутнього законопроекту. Тобто, якщо він навіть не буде прийнятий, то, відповідно, видатки і доходи не збалансовані. Давайте зараз...